Історичні перемовини, максимум обіцянок і мінімум конкретики у Сінгапурі. Уперше за стіл переговорів сіли затяті опоненти – Дональд Трамп і Кім Чен Ін. Замість образу обмінялися рукостисканням і підписали документ. Що в ньому? Далі докладно. Сінгапурський острів Сентоза у центрі уваги котрий день поспіль. Саме тут уперше в історії зустрілися два світові лідери – Дональд Трамп і Кім Чен Ін. Вони обмінюються рукостисканнями. Далі відбувається те, у що кілька місяців тому не міг повірити ніхто. Колись непримиримі суперники сідають за стіл переговорів. По закінченні підписують декларацію і кажуть, на світ чекають великі зміни на краще. Що ж, ми підписуємо дуже важливий документ, всеосяжний. Ми провели цей час досить результативно. Ми провели історичну зустріч і вирішили залишити минуле в минулому. У документі ані натяку на конкретику, тільки обіцянки. Північна Корея запевняє, що повністю забере з півострова ядерну зброю. Як саме і коли, у декларації про це ані слова. Штати у відповідь дають КНДР та Кім Чен Іну гарантії безпеки. Лідер Північної Кореї запевнив мене, що його країна вже ліквідовує випробувальний майданчик для ракетних двигунів. Цього немає в угоді, бо ми домовилися про це вже після підписання. Це велике досягнення. Ракети, які вони випробовували, зовсім скоро будуть знищені. Про американські санкції проти КНДР у самій декларації не йдеться. У Трампа на цей рахунок власна думка. Ми знімемо санкції. Це буде не одразу, але я сподіваюся, що ми зробимо це зовсім скоро. Для початку Північна Корея має надати реальні докази ядерного роззброєння. Поліпшення економічної та політичної співпраці між країнами – одна з умов, чому Північна Корея погодилася згорнути свій ядерний арсенал. До цього Пхеньян неодноразово проводив випробування ракет біля узбережжя Корейського півострова, що тільки посилювало міжнародну ізоляцію КНДР у світі. Через це Кім Чен Ін практично ніколи не покидав країну. Тепер же Трамп запрошує колишнього ворога до себе в гості в Білий дім. Саме там не виключено і відбудеться наступний етап переговорів між країнами. Анна Тимченко, Заман, АТР.